9 листопада – День української писемності та мови. Його закріпив указ президента Кучми, який у 97-му році підтримав ініціативу громадських організацій обрати для свята день, що у православному календарі вшановує пам'ять преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Традиційно у цей день пишуть всеукраїнський диктант, усі охочі. А радники Дніпропетровського губернатора та обласні чиновники відзначили цей день по-своєму. Прочитали улюблені вірші з української класики. Ольга Горб і Олексій Полторацький обрали поезію Ліни Костенко, Олег Кужман і Руслан Стрілець Тараса Шевченка, а Наталя Шуліка так навіть заспівала. Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирали. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.